Один, два, три. Привіт, 7000 підписників. З вами на зв'язку Деніс Френлі. Коротше, сьогодні у мене великий день. День народження мого каналу The Деніс Френлі. Тому чекаю на ваші привітання в коментарях. Так, ви зараз мені знову скажете, що ви зайшли у вкладку О про канал, і вибило вам, що пише не 10 червня, а 11 червня. Але запевняю вас, я знаю точно дату свого каналу. Це не точна дата. Тому що Ютуб там щось глючить, не знаю, він не відображає справжню дату. Він там, не знаю, щось, коротше, якийсь лаг, якийсь, як це називається, це, що він глючить, типа баг Ютуба, розумієте? Коротше, це неправда. Неправдива інформація, тому що справжня інформація, справжній день народження каналу – це 10 червня 2016 року. А то, що пише 11 червня, не звертайте уваги. Це просто глюк Ютуба, та й все. Тому чекаю на ваші привітання в коментарі. Що би ви хотіли побажати цьому каналу? Наприклад, щоб я не знімав дурні ютуб-шорти. Але це не спрацює, тому що я далі буду знімати ютуб-шорти через те, що на них є перегляди. Я вже, знаєте, до речі, про Федеріко Феліні. Знову про нього. Я думав, що відколи вони поміняють, типа цей змінять, що буде не від початку починатися пісня, а десь з кінця чи з середини, то вже переглядів не буде. Так і ні, все-таки є перегляди. Я познімав за 3 червня, що я їв яблука, і там вже від середини починається музика, то на тому відео вже десь 11 тисяч переглядів, чи 12. Тобто, значить, Федеріко Феліні, як росло на моїх відео, так продовжує далі рости. Значить, я буду далі знімати ютуб-шорти. Що ж, друзі, сьогодні 6 років моєму каналу. І я за 6 років набрав, ну не за 6 років, за пару місяців, але так, якщо ми будемо рахувати від створення, від моменту створення мого каналу, то значить 6 років, за 6 років ми з вами набрали 7 тисяч підписників і 1 мільйон переглядів на одному відео, і загальних всіх разом взятих відео це є 3 мільйони переглядів. Тому дякую вам, що ви дивилися весь цей час мій канал і підписувались на канал. Коротше, дуже вам щиро вдячний і чекаю на ваші привітання в коментарях. Що ж, друзі, побачимось у новому відео. Пока-пока!